Сьогодні подячне служіння, та й, звичайно, тема буде про подяку. І приємно, знаєте, на такі теми говорити. Бо є теми, які хочеться оминути, знаєте, на які не дуже хочеться говорити. А є теми, за які хочеться казати. А тема подяки – це така тема, про яку завжди хочеться говорити. Щоб людина була вдячна Господу. І ви знаєте, на що б я хотів акцентувати свою увагу? На те, що подяка, вона має мати вираження. Бо, як і всі емоції, знаєте, ми їх маємо всередині, вони в нас зберігаються, так скажемо, але вони мають певне вираження. І подяка – це така сама емоція, яка теж має мати вираження, вона має чимось виражатися. Вона може виражатися діями, вона може виражатися вчинками, але вона все рівно має мати вираження. Чи це по відношенню до людини, чи це по відношенню до Господа. Дивіться, взагалі, з давніх давен, як тільки була створена людина, як люди прийшли на цей світ, люди розуміли, що Господу потрібно дякувати, і не просто дякувати, а якось цю подяку виражати. Саме частіше вона в той час виражалася через жертву. Люди приносили Господу жертву. Люди не просто казали: «Господи, я тобі щиро вдячний в серці, я тобі благословляю тебе, я тебе люблю, Господь», але вони їй щось робили. І один з проявів цієї подяки – це було жертвоприношення. От згадайте перших братів Каїна і Авеля. Чому сталося оце вбивство? Іменно через жертву. Каїн приніс жертву, і Авель приніс жертву. Що вже сталося потім – це вже друге питання. Но було бажання принести жертву Господу. Правда? Пам'ятаєте, коли Ной вийшов з ковчега, я зачитаю це місце, це буде 8 книга Буття з 18 голови, дивіться, як тут написано. «І вийшов Ной і сини його, і дружина його, і дружини синів його з ним, усі звірі, і уся худоба, усі плазуни, і усі птахи, все, що рухається по землі за родами своїми, і влаштував Ной жертовник Господу, і взяв із усякої худоби чистої, із усіх птахів чистих, і приніс усипалення на жертовник, і відчув Господь приємні пахощі». Господу була приємна ця жертва. І далі Господь каже: більше не буде потоку на землю. І Господь каже: ось вам знак завіту, я веселка. Господь прийняв цю жертву. Ну я про що говорю? Що руководило Ною принести цю жертву? Він спасся від потоку, він, діти його, ці звірі, Господь вибрав його. В серці людини є подяка, так? Ну щоб цю подяку виявити, він приносить жертву. Він не просто в серці Господу дякує. Він не просто благословляє Господа. Але він робить якусь вчинку. Якась дія є вираженням тої подяки, яка була в нього в серці. І він це зробив через жертовник. Він зробив цей жертовник, він приніс жертви. І Господу було приємно це? Було приємно. Написано, що Господь прийняв ці приємні пахощі. Дивіться. Ми бачимо багато випадків, коли Авраам, пам'ятаєте, коли він ходив по цій землі обітованій, написано, що він теж багато жертовників став. Також Господь йому являвся, і написано, і возвів там Авраам жертовник, приніс жертви. Написано за Ісаака, що Ісаак жертовники робив. Написано за Якова, що Яков поставив жертовник. Тобто в людей була подяка в серці до Господа. І один з проявів цієї подяки вони виражали через жертвоприношення. Це було, чи, як написано за Ноя, там були голуби, і вівці приносилися. І це все приносилося у славу Господу. Пізніше Господь це вводить прямо в закон. Господь, коли дає перелік жертвоприношення, одне з видів жертвоприношення, і було, іменно було подячне жертвоприношення. Або коли людина хотіла задобрити лице Господнє, це була так звана мирна жертва. По-єврейськи вона походить від слова «шалом» – «мир». Так жертва називалася. Господь ввів це в закон. І людина, яка мала в серці подяку, вона могла її виразити. Вона могла взяти ягнятко, вона могла взяти бичка, і вона могла принести перед лице Господнє, принести Господу жертву. Господь приймав таку жертву. Господу це було приємно. Це було вираження подяки людської перед Господом. Дивіться, коли ми говоримо про новий заповіт, я думаю, ви це розумієте, що Христос, він став жертвою за гріх. Коли людина приносила жертву за гріх, вона вимолювала свої гріхи, то
то сьогодні жертви за гріх не потрібно, тому що нею став Христос. Але коли ми говоримо про подячну жертву, коли ми говоримо, коли людина хоче віддячитись Господові, тут же до жертви Христової не потрібно прибігати. Бо Христос іменно за гріх Він заплатив жертву. Так що в Новому заповіті ми бачимо, коли Перша апостольська церква, я хочу це зачитати місце, пам'ятаєте, коли тільки Ісус Христос відійшов до свого Отця, і коли була Перша апостольська церква, оце відчуття подяки в них було на височайшому рівні. Книга Діяння, 2 глава, 43-го вірша. Це відоме всім на місце, я зачитаю. Вони ж постійно перебували в ученні апостолів, в єднанні, в переломленні хліба, в молитвах. Був на кожній душі страх, і багато чудес і знамен сталося через апостолів. Усі віруючі були разом і мали все спільне. Знаєте, такий один дух, любов, приязнь була між ними. Продавали майно і всяку власність, і ділили між усіма, зважаючи на потребу кожного. І щодня однодушно перебували у храмі, переломляючи по домах хліб, приймали їжу в радості і простоті серця, хвалячи Бога і перебуваючи в любові. Ви дивіться, я говорю, ми бачимо кінцевий результат. Люди продавали майно. Але що ними руководило це робити? Чому вони це робили? Як тут написано, вони восхваляли Бога. Бог. Була подяка Господу. Було відчуття, знаєте, вдячності. Була любов один до одного. І коли оце відчуття їх переповнювало, все, що вони могли зробити, а потрібно було якось це почуття висловити, вони йшли і продавали. Вони йшли і продавали. Вони йшли і продавали. Це то, як вони могли виразити своє внутрішнє відчуття до Господа, до братів, до сестер. Бо це йшло на благо один одному. Тобто їхнє сердечне подяка, воно в чомусь виявлялося. Так само ми вчимося в них, вчимося з Біблії, що сердечна подяка, коли ми говоримо про подяку Господові, вона має також чимось проявлятися. Вона має в щось виходити. Тому що, дивіться, будь-яка емоція, будь-які почуття, вони так чи інакше виходять назовні. От як написано, пам'ятаєте, що від ізбитка серця говорить уста. Людина має всередині гнів. І який наслідок того гніву, який всередині? На її словах появляються недобрі слова. Вона може когось що? Обідати. Може зле комусь щось сказати. Це якщо трошки гніву. А якщо багато гніву в людині в серці, вона може злий вчинок зробити. І відповідно до того, скільки того гніву там в ній збирається, так вона й може цей гнів виявити. Як кажуть люди, я такий злий, що я готовий тебе вбити. Тобто я настільки в мене багато гніву щодо тебе, що я цей гнів готовий виявити на тому, що я готовий вбити тебе. Це максимальний рівень гнів. Люди в світі так кажуть. Правда? Так є. Коли в серці в людини любов, як ця любов проявляється? Вона проявляється, знову ж таки, в добрих словах, в лагідних словах, в доброзичливості, в добродушності. Ти хочеш людині це показати, правда? Як хлопець може доказати дівчині свою любов? Він може говорити довго і багато, як він її любить, яка вона прекрасна. Але самим більшим виявом цієї любові – це коли він її бере собі за дружину. Правда? І якщо хлопець не хоче брати дівчину за дружину, відповідно, дівчина розуміє, наскільки він її любить. Або точніше сказати, не любить, а просто хоче нею покористуватися. Правда? І отак ми говоримо і по відношенню до Господа. Воно теж так є. Якщо ми кажемо, що по відношенню до Господа в нас є подяка, воно мусить чомусь проявлятися. Дивіться, коли брати продавали Йосипа, написано, що вони його продали за 20 срібників. Тобто вони своє відношення до Йосипа оцінили в 20 срібників. Це був їхній брат. 20 срібників коштував чоловік, не досягши повноліття. Вони його просто оцінили як звичайного раба, не як брата, не як того, кого вони любили. Вони оцінили його як просто брата, раба, і так просто його віддали. Їм не було шкода, правда? Бо вони його так цінили. Ви дивіться, за скільки срібників продав Іуда Христа? За 30. Це була ціна раба. Тобто Іуда оцінив Христа в ціну раба. І він так його і продав за ті кошти. От ми приходимо на базар, правда, ми хочемо щось купити. І нам, наприклад, якась річ сподобалась.
сподобалися ці штани. Скільки вони коштують? І каже, наприклад, продавець 200 гривень. Та ні, 200 гривень я не готовий за них віддати. Тобто вони мені не настільки подобаються, щоб я їх оцінив 200 гривень. Є інші штани, за які я готовий і 250 віддати. Я для прикладу кажу. Тобто моє відношення, воно чимось вимірюється. І ви дивіться, ми бачимо приклад на сторінках Писання Євангелії від Івана. Я хочу зачитати це місце. Євангелія від Івана, 12 глава, з першого вірша. Ісус за 6 днів до Пасхи прийшов у Віфанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю, і Марфа прислуговувала. А Лазар був одним з тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши літр нардового, чистого, дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям свої ноги його. І дім наповнився пахощами миру. Та ціна, яку, так скажемо, викинула Марія на ці пахощі, вони були рівноцінні десь приблизно річному заробітку найманого працівника. Це була дуже велика сума коштів, дуже велика. І от Марія, от я говорю про відношення, як ми оцінюємо відношення, воно в чомусь виливається. Відношення Марії до Христа, воно було так, хотіла вона це виявити. Вона настільки любила і настільки хотіла це показати, що їй не шкода було віддати оцю суму коштів. Їй не шкода було віддати. Настільки вона була розположена до Христа, що їй не шкода було віддати суму річного заробітку. І потім, як написано, вона своїми волоссям своїм отерла йому ноги. Вона показала рівень свого смирення. Смирення воно також в чомусь виражається. Вона це показала, в чому вона виражається. Це було виявлення любові іменно Марії до Христа. Другий приклад, який я хочу показати, Євангелія від Луки, 19 глава, з першого вірша. Потім Ісус увійшов до Єрихону і приходив через нього. І ось один муж на ім'я Захей. Він був старший між митарями, і чоловік був багатий. Був знатний і багатий чоловік. Бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст. Забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і глянувши, побачив його, сказав йому: Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе вдома. Він поспішно зліз, прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Захей, ставши, сказав Господові: Господи, половину добра мого я віддам убогим, а якщо кого скривдив чим, повернув четверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраама. Дивіться, що відбулося в цій події. Захей побачив, наскільки Христос його привозніс. Знаєте, всі Закхея, так скажемо, не вважали за людину достойну, тому що він був митар, він був збірник податі, він гроші людей забирав. І тут Христос каже: я буду сьогодні в тебе. Там було багато людей, але Христос захотів бути в нього. І знаєте, Закхеєві настільки це було приємно, що Христос прийшов до нього. І знаєте, от поставте себе на місце Закхея, от що дати Христові? От Христос прийшов до тебе, що ти йому можеш? Як ти йому можеш віддячити? Наприклад, Закхей сказав: Христос, я 10 сиклів віддав. Я віддам 20 сиклів зрібля. Ну добре, Закхей, так ти хочеш віддячити, добре. Я віддам 30 сиклів зрібля. Ви знаєте, він так не каже. Він каже: Ісус, я настільки вдячний, що ти до мене прийшов, що ти мною так цінуєш, настільки вдячний, що я готовий половину, що я маю, я готовий віддати. Я готовий роздати. Я готовий, це Христос. Я тобі дякую за це. І якщо когось обідує, я віддам вчетверо. Ви знаєте, от когось обідує, зробив людині зло. От як повернути ту довіру, як її повернути? Позичив когось гроші і не віддав. Людина вже так розраховує, та вже може і не получить. Ти приходиш, кажеш: вибач, я тобі віддам гроші. Ну добре, віддавай. Добре, що хоч віддаєш.
На тобі, скільки в тебе зичив? 100 гривень? Будь ласка, 100 назад. Та добре, дякую. Ну більше тобі не позичу, правда? Ти так собі серцем думаєш. Він каже, знаєш, мені настільки так шкода, що я тобі зразу не віддав. Я тобі не 100, я тобі 200 гривень віддав. Ну, видно, що людині шкода. А Закей каже, ні, я тобі обідив на 100 гривень, я тобі 400 віддам. Мені так шкода, що я настільки за тим шкодую, я не знаю, як я маю то виправити. Ну вже так сталося. Пробач мене, будь ласка. Я готовий тобі віддати, але я тобі віддам в 4 рази. Ти тоді бачиш. Дійсно, людина шкодує. Дійсно, людині шкода. Отак поступив Закхей. І ви замітьте, Христос не сказав, Закхей, тому що половина забагато. Сказав, Закхей, ти добре подумай, сядь подумай. Ви замітьте, Христос ніколи так не казав. Господь ніколи людину за руку не ловить і не каже, досить, хватить. Бо людина завжди сама. Оці, знаєте, бар'єри, щоб задалеко не зайти, ми маємо їх добре, ми їх тримаємо. Нас завжди цей тормоз добре спрацьовує. Ну хай поможе нам Господь, щоб дійсно це сердечне розположення було в нас. Воно має в чомусь проявлятися. Воно має мати якесь вираження в чомусь. І ви дивіться, ми коли говоримо про іменно подяку Господу, і часто людина може думати, Господи, ну я нічого так не маю, я і так бідний, що я тобі можу дати? Ви знаєте, була одна бідна вдова. Вдовам взагалі було тяжко. Вдова взагалі, вона рахувалася досить таки в тяжкому становищі. Пам'ятаєте, Господь говорив часто, що я Господь сиріт і вдов. Дві категорії людей, яким саме тяжче було жити, це була сирота саме важче. У неї взагалі батьків не було. І була вдова жінка. Жінці тяжко було прокормити себе. Жінці тяжко було заробити гроші. Чоловікові було легше це зробити. Була одна вдова, яка мала дві лепти. Написано, що це було її денний прожиток. Скільки вона мала день цей прожити, і раз дві лепти хватало. Скільки на сьогодні, щоб день прожити, як ви собі думаєте? Ну 50 гривень, ну приблизно, я так говорю. Ну на 100 гривень проживеш, правда? Скажіть, от навіть так подивитися на нас сьогодні, це є такі великі гроші. Ну ви знаєте, Христос замітив. І замітьте, іменно не в тому, скільки вона клала. Бо написано, що було багато багатих, і клали скільки? Багато. Но Ісус замітив, там написано, що Він замітив. Знаєте, Ісус дуже уважний. Скільки людина для Нього жертва? Ісус дуже уважний. Він це дуже добре бачить. Він знає, скільки це для неї цінно. Він не виміряє це об'єм. Він виміряє це дійсно, наскільки це тобі цінно. І для неї цих дві лепти це було дуже мало, але для неї це було багато. І кожна людина, вона все рівно, вона може для Господа чимось послужити. Пам'ятаєте, в тому місці, де іменно Марія отирала ноги Христові, там написано, Ісус сказав, бідних завжди будете мати між собою. Завжди є люди, які бідніші за вас. Завжди так було, так є і так буде. Будуть люди завжди, яким можна буде допомогти. Завжди будуть люди, за яких ви будете багатші, будете мати можливість їм допомогти. Ніколи не договоріть собі так, що я і так бідний, мені і так не хватає. Вам і буде не хватати, якщо ви будете так говорити. Пам'ятаєте цю історію, яку розказував недавно Андрій Косовський, він розказував за чоботаря. Був простий чоботар, який чекав на Ісуса Христа, на Господа. Пам'ятаєте? Там приходили різні люди. Він чи міг, він їм просто помагав. Завжди. Наскільки би ти бідний не був, будуть все рівно люди, які будуть бідніші за тебе. Будуть все рівно ті, кому ти можеш допомогти. І якщо оце сердечне відношення, оце сердечна подяка в тебе в серці буде, ти її зможеш виявити. Ти її зможеш виявити, і Господь прийме. Знаєте, в Вірменії є такий пам'ятник, цікавий пам'ятник. Знаєте, є різні пам'ятники. Великим людям, великим подіям. А там є пам'ятник бомжові. Прямому простому бомжові. Ну знаєте, чим цей бомж так запам'ятався людям? Карабала називається той пам'ятник. Це був хлопець, якому було 20 років. І він мав дівчину, якій було 18 років. Вони дуже любили один одного, і вона померла від раку. І він настільки за тим став тужити за нею, що він просто став спиватися. Ну, крім того, що він став спиватися, він ще на ті гроші, які він там мізерні заробляв, частково купляв собі випивку і купляв квіти. Він просто стояв на вулиці і дарував жінкам, дівчатам квіти. Просто стояв і дарував.
І ви знаєте, проходив час. І розказують люди, кажуть, що просто йшла, не було настрою, погано так все було. І тобі дають просто квітку. Ні за що, просто так. Пройшов час, десь 30 років він прожив, потім він помер. І каже, люди побачили щось не то, когось не вистачає. І не вистачало міністрів, не президентів, не знаєте, невеликих науковців. А не вистачало людям бомжа, який стояв просто дарував квіти. Відчуття оце було. І поставили люди пам'ятник. Зібралися грошима і поставили пам'ятник. І він зараз сьогодні, там той пам'ятник стоїть, і постійно приходять другі люди, які туди вставляють живі квіти в руки цьому бомжові, і хтось там біля нього проходить, біля цього пам'ятника, може ці квіти собі брати. Отак людина запам'яталася. Знаєте, просто хотіла іншим робити добро. Одна дівчинка в Америці, їй 12 років мало бути, і вона захотіла такий подарунок. На 12 років вона попросила і зробили такий сайт в інтернеті, що туди жертвували гроші на Африку, на те, щоб людям там воду доставляти, бо дуже багато людей просто немає води питьової. Ну, ви знаєте, там небагато назбирали, декілька сотень доларів, небагато того було. Ну, потім сталася така трагічна обставина, ця дівчина загинула. В катастрофі, на автомобільній катастрофі вона загинула. Ви знаєте, люди тоді, це набуло дуже великого розголосу, оголосили просто на велику аудиторію людей і почали знову збирати додатково фінанси. Додатково почали збирати. Назбирали більше, я не знаю точно скільки, на кілька мільйонів доларів назбирали. Знаєте, ця дівчинка прожила 12 років, але після її життя буде слід. Дехто може прожити 70-90, і та людина може відійти, і про неї не згадають, що вона була, її не стало. І так, знаєте, зачастую є. Ходить людина, живе біля тебе, що є, що нема, різниці невелика. І знаєте, і так в церкві теж може бути. Ходила людина до церкви, рахувалася десь там, знаєте, в якихось списках, не стало людини. Як що було, що не було. Ви знаєте, це страшно, про що я говорю, це страшно. Хай поможе Господь, щоб ні з ким з нами такого не було, щоб коли ми відходили з цієї землі, нікому не стало, знаєте, не доставати когось. Хтось відчув, що дійсно шкода було за цією людиною. Пам'ятаєте, за Тавіфою, як написано, що вона робила добрі справи. І коли вона померла, знаєте, всім стало шкода. Всі побачили, що ця людина відійшла. Я зачитаю, знаєте, я буду закінчувати, мій час підходить до завершення. Бо часто можна думати, Господи, от я тобі буду давати, а що мені лишиться? В книзі притчі написана одна така дуже неправильна математика. В книзі притчі Мудрий Соломон написав одну математику, яка на перший погляд зовсім неправильна. 24 вірш 11 голови книги притчі. Хтось сипле щедро, і йому щедро дається. Хтось сипле щедро, роздає. Він милостиню помагає, і йому ще додається. А інший надміру ощадливий складає, зберігає. Що більше мати треба що? Більше складати. Ну тут написано, однак же зубожіння. Неправильна здавалося математика, але перед Богом все правильно. Коли ти даєш, Господь буде тебе благословляти, тіло твоїх рук і тобі дасться більше. Не думай, що якщо ти дасть тих пару гривень, ти дуже збіднієш. Не думай. Будеш так думати, ти дійсно збіднієш. І як тут написано, другий береже, складає, а воно все рівно не хватає. Або ти все рівно зубожієш, а воно все рівно не виходить. Знаєте, це така Господня математика. Як написано, дивіться, я просто так своїми словами згадаю. Пам'ятаєте, коли Господь з'являвся Соломонові? Два рази Господь з'являвся Соломонові. Знаєте, коли Господь Соломонові з'являвся? Після того, як він приносив жертви Господу. Там написано, що скільки велике число жертв. Перший раз, коли він став на царство, він, як написано, він каже, Господи, я ще юний, я не знаю, що добре як управляти. Він в Гаваон пішов і приніс там дуже багато жертв. Після того Господь йому з'являється і каже, Соломон, проси, що ти хочеш. Другий раз, коли храм освячували, коли теж тисячі жертв приносилися, коли там кров просто ріками, напевно, текла. Знову прийшов Господь до Соломона другий раз і каже, Соломон, молитва твоя почута.
Господь дивиться на тих людей, які жертвують до Господа. І скажіть, став бідніший Соломон від того, що він стільки жертв приніс? Абсолютно. Навпаки, за часів Соломона срібло рахувалося за каміння. Отак Господь благословляє своїх людей. І останнє місце я закінчую. Це є книга про Лікуменон. Коли Давид вже закінчував своє царство, він поставив на царство сина свого Соломона. І він говорив про те, щоб приносили люди пожертвування на храм Господній. Він розказував, скільки він там тих жертв приніс. Це буде перша книга про Лікуменон. 29 голова, я так просто вибірково кілька місць прочитаю, я буду закінчувати. Всіма силами, каже Давид, я заготував для дому Бога мого золото, для золотих речей і срібло для срібних, і мідь для мідних, золото для залізних. І ще з любові моєї додому Господа мого є в мене скарб власний. Він каже, оце, що я зміг назбирати як цар, а це я зміг назбирати особисто сам. Ви знаєте, він не наскладав і це все синочкою, дітям, дочкам, бустроїть, поставити свій маєток. Ну перше діло, про що думав Давид, це про храм Господній. Тому що я живу в кедровому домі, а Господь живе в наметі, в палаці. Оце було відчуття Давида. І воно в цьому проявлялося. Далі він розказує, 3000 талантів золота, золота офірського. Я не буду це все перечисляти. І далі дивіться, як воно впливає на людей. Коли старші в народі, коли оце розположення є, коли є приклад. І стали жертвувати начальники родин, і начальники колін Ізраїлевих, і начальники тисяч і сотень, і начальники над маєтками. І дали на спорудження Дому Божого 5 тисяч талантів, 10 тисяч драхм, срібла, золота 1000 талантів, і міді 18 тисяч талантів, заліза 100 тисяч талантів. У кого знайшлися коштовні камені, ті віддали їх у скарбницю Дому Господнього. І радів народ ревності їх, тому що вони від усього серця жертвували Господу, також і цар Давид дуже радів. І поблагословив Давид Господа перед усім зібранням Ізраїлю. І далі з 17-го вірша. Знаю, Боже мій, що ти випробовуєш серце і любиш щире серце. Я від щирого серця мого пожертвував усе це. І нині бачу, що і народ твій, який тут знаходиться, з радістю жертвує тобі. Знаєте, не треба примусілки. Не треба, знаєте, через зуби Богу віддавати. На тобі, Господи. На, ну треба, кажуть. Розумію, що треба. На тобі, Господи, даю. Ви знаєте, так не треба. Ви знаєте, я просто так дивлячись на своє життя, я дякую Господу. Господь давно мені на рахунок того говорив, просто показував, що помімо десятин, знаєте, десятина – це взагалі не наше. Бо часто люди настільки перед Господом, знаєте, ніби велике діло роблять, коли Богу десятини дають. Це взагалі Боже. Навіть не потрібно говорити, що я щось велике роблю, коли я десятини даю. Але дійсно Господь положив на серце, помімо десятини, завжди якісь пожертвування давати для Господа. Більше зможу заробити, більше зможу дати. Менше зароблю, менше дам. Ну хай Господь поможе, вже не знаю, я ще одружений не був, я так положив серце. Кожного місяця я стараюся ці пожертвування давати. І я бачу, що Господь допомагає. Бо знаєте, Господь бачить. Коли це не є, знаєте, для. Зараз є така, як би то сказати, наука про процвітання. Дайте Господу і вас благословить. Ні. Ну коли ти дійсно дякуєш Господу, коли в тебе є подяка в серці, ти Богу віддаєш, знаєте, Господь обов'язково віддасть тобі. І віддасть сторицю, і віддасть тобі більше. Я от, та як молився Давид, я би так теж хотів молитися за себе і за нас, щоб завжди це розположення жертвувати Господу, віддавати, бути вдячними Господу, не було в нашому серці. Будемо молитися. Амінь.